Вітаю вас, друзі. Ви знаєте, не думайте, що я там якийсь надмінний, зверхній, але господи, стільки тупорилих людей, особливо ці всі в'ющіся розтіння, вони забирають чоловіка з хати, коли цвіте гібіскус, там вам всім буде турба. От і про рослину, яку я вам сьогодні буду розповідати, ви вже зрозуміли це із заголовка, тому що від назви зрозуміло, що це буде Дицентра. Хоч називають розбите серце. Якщо у вас в дворі росте ця дицентра, все вам в вашому шлюбі взагалі буде капець. І, в принципі, якщо у вас росте, будете завжди бути одинокі, там вічно самотні, без друзів, без нікого, і ваше серце буде завжди розбите. Ну, скажу так, якщо ваше серце створене із криги чи зі скла, чи не знаю, можливо, злини, його можна розбити. А метафорично. Скажу так, якщо ти з правильною людиною, тобі ніхто і не буде розбивати серце. А якщо вам серце розбили, значить просто людина була не та. Тому сьогодні я вам розповім не лише про любов і чари, а про Діцентру. Поїхали. Ось в цьому, господи, прости мене, лахмітті, навряд чи можна впізнати цю красуню Діцентру, яку звати Валька, Валентина. А взагалі-то це абсолютно нормально, адекватно, що вона в жовтні виглядає саме ось так. Хоча вона прийшла до мене із листям, з усім, коротше. Але вона стояла, то зйомки були, то щось там ще не було, то не було настрою. Думаю, почекай. І ось вона вже лягла спати. Але зараз я вам покажу, яка вона насправді навіть красива і без листя. Подивіться, будь ласка, бачите, ось там ось бруньки відновлення. Діцентра є рослиною ефемероїдом, тобто вона, як і любов, тимчасова, але живе не 3 роки, як пишуть великі психологи всі, і анатоми, і всі остальні кардіологи, а живе вона багато років, а це просто відмирає. І таким чином, залишаючи просто ось таку кореневу систему. Звісно, вона треба їсти трошки глибше, тому що ці всі брунічки можуть вимерзнути. Якщо ми дістанемо, подивимося її корінь, то бачите, він такий досить видно, що любить попити. І звісно, як усі брунери, он, подивіться, яка красиво пішла з колопендра, подивіться, яке в неї потужне кореневище. Можна подумати, ні, ще не можна ділити, тому що це лише один корінь. Ось, що любить Брунера? Брунера, о Боже, господи, Брунера, вибачте, що полюбляє Діцентра? Діцентра полюбляє затінок, а сорт Валентина, вона взагалі, вона дуже красива. У неї листя такого червонувато-зеленого кольору, темні такі і красиві, дуже зелені стебла, теж з таким рожевим відливом, а також квіти, вони червоні. Це так гарно, тому що класична брунера. О, Ханік, да, почула мене, бачите, і брунеру. Господи, що називає зараз її брунера? Це того, що я знімав тільки відео про брунеру, тож дивіться, скоро вже на каналі. Або вже вона є, якщо не знаю, що буду викладати. То класична Діцентра, вона має світло-салатове листя зелене і відповідно, рожеві квіти. Тут же історія інша. Листя красиве. Я сподіваюся, в наступному році я вам покажу вже, як вона цвіте. А зараз давайте її посадимо. Так, знайшли ми лопату. Йдемо, дивимося, які красиві анемони. Японське Лукас Брайт. Міскантус Гортензії, красунечки. Ой, поливай, не поливай, без раків. У нас тут щіпення, то що. Так. І йдемо з вами саджати. Красиво, це секвоя. Саджати йдемо з вами мою діцентру. Чи дицентра. Діцентру, тому що 2 центра. Бачите, діцентра. Все дуже просто. Красивий в мене семіфуга моя. Клопогон. Входимо через арочку. Так. Бачимо вон. Піраканта Red Column, красива яка. І ось тут вже буде місце, ой, тут згадує, де буде рости Діцентра. Я, бачите, депортував купа бур'янів, також ірисів. Вон, подивіться, скільки всього, бачите. І буде рости нове тут, тому що, по-перше, це красиво. По-друге, бачите, вже тут перекопував, тільки можна. Все до смішного, банально. Вириваємо яму десь ось тут.
Десь там, можливо, щоб залишки ірисів та таке. Ну, це красиво досить таке, гарно. От бачимо, вже і крокуси проростають. Що хочеш, вже осінь є осінь. Ми, слава Богу, сусіди зараз щось святкують, тому не дивуйтеся. А, так, напевне, варто полити, тому що не так воно все вологе, як здавалося. Зауважу, що нам вже це спокійно біля самого бордюра. Так, набираємо трошки водички з ванної. Треба дібрати ще. Тут в мене пеште очерет росте варігатний, карно. І йдемо наливати воду в яму. Жук потім ще вибереться. Вливаємо, дістаємо нашу діцентру і будемо купати. І ось так, я думаю, буде найкраще всього. І спокійно засипаємо. Зараз зауважу, що вже кінець вересня, нема сенсу якісь там уже добре у нас, тому що воно вже все не працює. Просто потім візьму агроволокно, це його застелю тут пізніше. І буду радіти, що в мене є така гарна діцентра. Ось така ось красива квітка діцентра. Друзі, мисліть логічно, науково, все аналізуйте, розмовляйте українською мовою, забувайте мову вбивці, можна ще англійською. А що скажу, вирощуйте діцентри, вони прекрасні, вони нас радують весною, потім літком трошечки, потім весною, потім знову бувається, що цідуть в другий раз. І не вірте забобонам, тому що ми українці, ми найкращі. Ну, це не кажу, що українці найкращі, вірніше, кажу, що росіяни найгірші. Ось так, друзі, все, люблю вас, па-па.